одразу фан-клуб ставить, дизлайки, привіт, це я. Тому що я ж нарушую ваші формати, ви ж формат Євробачення. І про це ж запитання, чому саме з цією піснею вирішила піти на відбір? Ну, така пісня, і ми вирішили піти на відбір з такою піснею. Ти не знаєш, що люди всі понаїдались форматів вже настільки, що... І я взагалі не розумію, коли кажуть, Європа це не зрозуміє, бо Європа якраз і розуміє останнім часом, і ваше за Євробачення, воно і показує, що починають перемагати абсолютно різні стилі, не обов'язково, аби це було цікаво, свіже і чесно. Того року Оторвальд принесли найкращі результати. А однак того року Собрал виграв. Це форматна пісня? Це не форматна пісня. Де там було? Однак там була історія. Барабани. Ні, не було. Вийшов чувачок. Однак там є історія. Ну, а в нас немає, ви вважаєте, історії? Є історія. Ну і все, значить ми переможемо. Певне? Звісно. Ну тільки не сьогодні. Я не люблю ляпати, бо треба відповідати за слова. Але я думаю, що нам потрібно зав'язувати з конкурсами взагалі, в принципі. Хайпанули і вистачить. І нас чекає дуже серйозна робота, великі тури і великі концерти. І ми хочемо показати Україні те, чого вона, можливо, і не бачила. Чи на нас відбір – це такий цирк собі завжди з якимись приколами. Ні разу нормально не пройшов без якихось ексцесів. І тут спрогнозувати неможливо нічого. Я вам нічого не спрогнозую ні в першому, ні в якому турі, тому що тут отакоє все. Там видно, там я вгадав майже всіх після Руслана, я почав дивитися, окрім Лєни. Там. Я не знаю, що там таке, але то, в принципі, то ніякий би того не вгадав експерт. А так, зразу чітко видно.